навичка, блокада міжреберних нервів при переломах ребер. Покласти манекен на спину або на здорову сторону. Одягнути маску, обробити руки, надягнути резинові стерильні перчатки. Обробити шкіру в місці пункції антисептиком. Виконати анестезію 0,25% розчином новокаїну. Проколоти шкіру голкою до опору в нижню частину ребра. Кожу злегка зміщуємо вниз, при цьому голка зміщується ще нижче. При незначному на 3-4 мм просуванні голки вглуб, вона попадає в зону судинно-нервового пучка. Вводимо 10-30 мл 0,25% розчинного новокаїну. Видаляємо голку, оброблюємо місце пункції розчином антисептику, накладаємо асептичну пов'язку. Відпрацьований матеріал та інструментарій утилізуємо в контейнер для дезінфекції.